Розв'яжемо задачку. Прочитаємо умову. За місяць брат вивчив 14 віршів, а сестра на 3 вірші менше. Скільки віршів вивчила сестра за місяць? Ну, мабуть, вона була трошки молодша. Прочитаємо ще раз умову задачі. Виділимо головні слова. І з'ясуємо, що означають ті чи інші числа. І так, за місяць брат вивчив 14 віршів, а сестра на 3 вірші менша. У задачі мова йде про брата і сестру. Число 14 віршів означає, скільки віршів вивчив брат. Про сестру сказано на три менше. Тобто число три ми беремо з прийменником на. Сестра вивчила не три вірші, а «на три менше. Питання задачі. Скільки віршів вивчила сестра? Головні слова, які ми будемо записувати в умові, це брат і сестра. Про брата ми знаємо, що він вивчив 14 віршів. Віршів скорочуємо буквою В. Про сестру ми не знаємо, скільки вона вивчила віршів. Ставимо знак питання, але знаємо, що на три вірші менше. Ніж брат. Нам потрібно узнати, скільки вивчила сестра. Ми знаємо, що кількість її віршів залежить від віршів брата. Отже, числа, які нам знадобляться, це 14 і 3. І ще ми знаємо, що вона вивчила на 3 менше. Менше число ми знаходимо відніманням. Тип задачі на зменшення на кілька одиниць розв'язується саме відніманням. Отже, у нас є два числа 14 і 3, і дія, яку ми вибрали, віднімання. Складемо приклад розв'язання задачі. 14 мінус 3. Від одиниць віднімемо одиниці. Від чотирьох одиниць відняти 3 одиниці буде одна одиниця. І один десяток, одна одиниця і один десяток це 11. Ми рахуємо вірші. Ми знайшли число, яке є розв'язанням задачі. 11 віршів. Прочитаємо ще раз питання, щоб правильно відповісти на питання задачі. Скільки віршів вивчила сестра? 11 віршів вивчила сестра. Ми розв'язували задачу на зменшення на кілька одиниць. Такі задачі розв'язуються відніманням.